ті завдання, які ставила перед собою наша система освіти на цей рік, зокрема, от, скажімо, житомирські наші педагоги, ну, начебто завдання виконані. Тобто, незважаючи на той рівень, який, на жаль, сьогодні, скажімо, в системі загальної середньої освіти, якщо зараз ми про це говоримо, ну, я б вважав, що все-таки дуже багато питань і дуже багато проблем. Тим не менш, педагоги самовіддано, скажімо так, працювали. І я думаю, що те, що вони мали передати дітям, вони це зробили. Зробили це чесно, відповідально. Тому, якби аналізуючи, от, чи ми зробили все, що могли, начебто зробили. Але я вам хочу сказати, що ми не виконали одного з завдань, яке ставили перед собою розпочати реформу освіти. Особливо те, що стосується загальної середньої школи. Закон про освіту базовий, який ми мали вже прийняти на рівні Верховної Ради, ми затримуємося з його прийняттям. Зараз тільки він опрацьований і підготовлений якби до розгляду в залі. Основна дискусія йде, це скільки років вчимось. Тобто, чи 12, чи залишаємося по старій, чи, можливо, ще будуть якісь пропозиції. Дуже багато питань до змісту освіти. Як розгрузити, особливо, початкову ланку. Як зробити так, щоб профільна школа, тобто старші класи, отримали або могли реалізувати себе, виконати, знову ж таки, саме головне завдання. Ми говоримо про те, що вже на рівні старших класів ми маємо дітям дати чітке розуміння, чітке визначення, де вони далі будуть по життю. Чи хтось піде вчитись у вищу школу, чи все-таки ми підемо працювати, а відповідно потрібно мати вже навички якихось професій і так далі. Вчителі сьогодні, вони максимум роблять. Але я ще про одну річ хотів би сказати. На жаль, ми не змогли виконати теж дуже серйозне завдання. Це реалізувати питання підняття серйозно заробітної плати педагогам. Це потрібно робити. Зараз, скажімо, я для себе бачу по-серйозному це завдання. І мене підтримують, ну, принаймні, частина моїх колег. Я думаю, ми на цьому серйозно зосередимося. Тобто питання соціального статусу вчителів, сільська школа і все, що з цим пов'язано. Ви знаєте, ну, дуже багато якби завдань. Але я переконаний, що всі разом ми зможемо реалізувати це.